Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо спілкуватися з Антоном Міхненком. Він військовий експерт. Пане Антоне, вітаю вас. Вітаю вас, пане Євгенія. Я, з вашого дозволу, хочу розпочати з історії, яка побічно стосується тих обстрілів, які Російська Федерація проводить зараз чи не кожен день. І якраз про оцей епізод, що одна з російських ракет залетіла на територію Польщі. І щоразу, коли таке відбувається, або ми пам'ятаємо низку епізодів, коли знаходили, наприклад, російські ракети на території Польщі вже постфактум, так, без окремих якихось повідомлень, після цього, наскільки я розумію, щоразу піднімають в небо винищувачі поляки. І ось зараз, з тої інформації, яку я бачила, здається, близько 40 секунд перебувала ракета в повітряному просторі Польщі. І відреагували вже в їхньому міністерстві, що вони піднімали дві пари винищувачів F-16, два польських, два американських. Ну і нібито, я так розумію, нічого вони не робили, розуміючи, що ракета не планує залетіти вглиб території Польщі. Скажіть, будь ласка, для вас це важливий епізод, що така реакція – це виправдана обережність, чи, можливо, це нам свідчить про щось інше? Ну, насправді, ми маємо розуміти, що Російська Федерація постійно намагається провокувати суміжні країни, по-перше, наших партнерів, на певні дії, певні кроки зі свого боку. Вона провокує країни Балтії, вона провокує і Польщу, зокрема. Вже це не перший випадок, абсолютно правильно кажете, що був ще випадок і до цього теж складу ракету Російської Федерації. Але, принаймні, позиція Польщі в цьому контексті має бути більш конкретною, я думаю, що не лише просто обмежитись, якщо казати просто на політичному рівні, заявою з боку Міністерства оборони про те, що вони побачили цю ракету, яка 39 секунд перебувала в повітряному просторі Польщі. Але вони, принаймні, щонайменше мають визвати до себе посла, висказати їм цю ноту протесту, і ця нота протесту має просто вкладатися в цю папочку, скажімо так, тих всіх порушень, які Російська Федерація постійно створює як для України, так і для країн НАТО в тому числі. Тому ми маємо розуміти, що Польща має реагувати більш жорсткіше, але ніж просто констатація факту. Це перший момент. Другий момент, ми бачимо, що Російська Федерація намагається своє озброєння максимально використовувати з різних боків і максимально порушувати всі можливі, скажімо так, нашу систему протиповітряної оборони для того, щоб досягти тих цілей, які вони хочуть. Тобто вони намагаються досягнутися найдальших точок на території України, причому залітаючи постійно не з однієї сторони, а постійно маневруючи, ускладнюючи таким чином роботу нашої системи протиповітряної оборони. І навіть не цураються того, щоб залітати на територію Польщі. Я думаю, що в цьому контексті, знову ж таки, Польща має більш активно, проактивно реагувати на такі заклики, такі дії з боку Російської Федерації. Ну, українська сторона, в принципі, ми знаємо, як Росія постійно діє в цьому контексті. Ми маємо теж бути готові, що Росія може використати повітряний простір Польщі. До речі, з приводу посла, ви маєте рацію, викликали російського посла через цей інцидент поляки. Сподіваюся, що це справді ляже в якусь одну ту течку тих злочинів, які Росія робить, і тих порушень міжнародного права, до яких вони вдаються. Я в цьому контексті знову і знову багато кого запитую, і вас, пане Антоне, запитаю, чи вдасться нам, наприклад, пролобіювати історію про спільний повітряний простір і саме про спільну систему ППО з країнами НАТО, ну, принаймні, от східним флангом. Чи це наше бажання, але реалізувати його на практиці навряд чи вдасться? Дивіться, насправді ви підняли дуже важливе питання в дійсності, тому що ми маємо певні політичні меседжі з боку української влади і, в принципі, загалом від українського народу стосовно питання інтеграції в НАТО, під'єднання до Європейського Союзу. І це, як то кажуть, незворотній шлях України, особливо в умовах, коли російська агресія Російської Федерації, особливо в умовах того, що ми вже вибрали свій західний шлях. Поступовий етап, поступовий процес інтеграції нас в це співтовариство європейське має починатися не лише на економічному рівні, але й в безпековому рівні. Так, ми беремо багато натівського озброєння, ми робимо сервіс, ремонт, ми використовуємо в ході бойових дій. Але інтеграція нашої країни в таке єдине, в єдиний простір,
і в контексті протиповітряної оборони, і в контексті застосування авіації. Це такий крок, який ми маємо здійснити. Ми нікуди від цього не дінемось. І тому вже починати потрібно, піднімати це актуальне питання. Ми вже бачимо ці приклади, які діє Російська Федерація, бо вона для себе вже вималювала картину, вона вже бачить, що Польща нас підтримує, країни Балтії нас підтримують, Європа нас підтримує, надає нам озброєння. Європа фактично є нашою логістичною базою, скажімо так, яка забезпечує наше функціонування нашої армії. І тому в цьому контексті вони розуміють, що це все єдиний фронт. І ми таким самим єдиним фронтом маємо відповідати. Не розділяти, що це країни НАТО, тут з кордон проходить, а вже зараз вже робити ці практичні кроки для того, щоб поєднувати ці всі елементи. І системи протиповітряної оборони, системи оповіщення, щоб це було єдине. Коли це стане єдиним, нам буде легше спільно реагувати на ті виклики, які робить Російська Федерація. Так, це було б важливо, зважаючи ще на дуже просту тезу, яку ми мусимо пам'ятати, коли Україна просить більше систем саме протиракетної оборони. Дуже часто фахові аналітики кажуть, що немає в світі такої кількості систем, наприклад, Патріот, якими би ми могли собі попросити і закрити всю Україну. Це просто даність. І тепер, повертаючись до загалом, власне, посилення оцих таких комбінованих атак по інфраструктурних об'єктах України, ви для себе маєте логічне пояснення, хоча коли йдеться про РФ і окупантів, логіка там, звісно, зазвичай відсутня. Чому саме зараз, після завершення опалювального сезону, було ухвалено рішення атакувати саме наші об'єкти інфраструктури, енергетичні об'єкти і, ну, фактично робити це з певною регулярністю? І, ну, це, по суті, найбільші атаки за багато-багато місяців. Я думаю, тут, як то кажуть, стикнулося кілька факторів. По-перше, ми бачимо, що перед виборами, псевдовиборами, скажімо так, в Російській Федерації, Путін намагався вирішити кілька ключових задач. По-перше, він не хотів, щоб було б дуже багато в інформаційному просторі інформації стосовно війни, російсько-української війни і взагалі так званої спецоперації. По-друге, він намагався, щоб до цих псевдовиборів був певний результат, який можна було показати. В нього це фактично, ну, частково вдалося, тому що вони, ми бачимо, що були події в Білгороді, ми бачимо, що бабовна все ж таки відбувається на європейській частині Російської Федерації регулярно, але ж медійно це в меншій ступені висвічується. Досягнень певних таких серйозних, говорити по Донецькому напрямку, вони не зробили, окрім захоплення вщену зруйнованої Авдіївки. Тим не менш, вони намагалися це, скажімо так, це одна ключова картинка. Інша ключова картинка, безумовно, вони мають певні проблеми в власному оборонно-промисловому комплексі. Тобто, так, вони його переводять на військові рейки, так, вони намагаються масштабувати виробництво, так, вони намагаються збільшувати кількість вироблених крилатих ракет, балістичних ракет, дронів, так само, тих самих камікадзе. Але ми маємо теж розуміти, що їхня оборонно-промисловість, вона не така, що може випускати щомісячно там сотні тисяч тих чи інших зразків. Так, вони на щось здатні. І тому для того, щоб проводити ті чи інші такі от масштабні удари, які ми зараз маємо, їм потрібно накопичувати ресурс. І іноді той накопичений ресурс може, як нам кажуть, співпадати з деякими подіями, а іноді може взагалі не співпадати з деякими подіями. Тому я б не пов'язував би одно з іншим. Є купа різноманітних факторів, які свідчать про те, що можливо це пов'язано, можливо не пов'язано. Але ми маємо таку ситуацію, що Російська Федерація, перше, це країна-терорист, вона фактично зараз тероризує Україну, і вони розуміють прекрасно, для того, щоб їм досягти власних цілей, їм потрібно системно, методично знищувати всі наші можливості. А енергетичні можливості, Б інфраструктурні можливості, можливості з виробництва озброєння військової техніки, порушення нашої логістики, і вони намагаються системно діяти. Благо то, що наші збройні сили, наші силові структури, вони розуміють ті цілі, які Російська Федерація намагається постійно вимальовувати, але не завжди вдається реагувати, тому розуміємо, під такими масштабними ударами жодна країна не встояла. Те, що Україна встоює, це взагалі просто, ну, парадоксальні речі. Та, і, до речі, керівники «Укргідроенерго», «Укренерго», вони теж роблять такий дуже простий, але промовистий висновок. Атака по енергетиці – це, по суті, спроба покласти економіку, так, тому що без електроенергії зупиняється все, і, зокрема, наші оборонні можливості теж, про що ви згадали. Пане Антоне, як все-таки ще один важливий такий зараз етап в цій великій війні, в цій агресії, яку розпочала Російська Федерація,
Федерація саме у широкомасштабному форматі вже понад 2 роки тому. Не можу вас не запитати про цей теракт у Підмосков'ї. І я бачу станом на сьогодні, що кілька країн, зокрема Італія, наприклад, закликає Росію не використовувати це для ескалації війни проти України. Рада нацбезпеки США також однозначно відкинула спроби РФ прив'язати Україну до цього теракту. Скажіть, будь ласка, дуже така просте насправді питання, як Росія може використати цей теракт якраз в агресії проти України? Я б сказав так, тут є кілька складових. Перша – зовнішня і внутрішня складова. Якщо казати про зовнішню складову, то безумовно, ми бачимо вже багато разів Російська Федерація в медійному просторі намагалася пов'язати Україну з ІГІЛ. Ми бачимо, що в 2022 року, 2023 року вони постійно десь намагалися вкидати фейки в медійний простір, що Україна пов'язана з ІГІЛ, вона діє як терористична країна і таке інше. Тобто вкидів було безліч. Зараз вони продовжують цей елемент пов'язувати Україну з ІГІЛ. Для чого? Для того, що вони прекрасно розуміють, як в Європі реагують на ІГІЛ. І таким чином вони намагаються на зовнішні, скажімо так, мас-медіа, на зовнішні споживача закинути цю фішку, що Україна з ІГІЛ, а Україна негативна, Україну потрібно, скажімо так, зменшувати допомогу. Внести певний розкол в позиціях, спільні позиції Заходу стосовно України, його там прагнення країни боронити себе. Це одна складова. Ми бачимо, що реакція вже західних країн на це є. Ми бачимо реакцію Сполучених Штатів Америки, ви правильно сказали, в тому числі як позиція деяких інших європейських країн. Але, тим не менш, вони цю зв'язочку будуть постійно намагатися тягнути на зовнішнього споживача. На внутрішнього споживача, то, безумовно, вони намагаються діяти, об'єднувати все населення навколо лідируючої ролі псевдопрезидента Путіна. Вони намагаються акумулювати населення навколо нього, нібито він буде гарантувати цю безпеку. Зараз ми бачимо, що є певні події вже в Санкт-Петербурзі, нібито там хтось заклав бомбу і інших населених пунктах. Тобто це така атмосфера страху постійно починає створюватися в країні для того, щоб населення починало шукати виход. Виход в чому? В безпеці, яке має надавати государство. Має надавати государство під названням Росія. Оця держава, так звана, вона або в особі Путіна має забезпечити їм безпеку. І тому такі от речі, вони будуть ззовні теж використовуватися на власного внутрішнього споживача. Я в цьому контексті бачила коментар військового аналітика. Я намагаюсь дуже верифікувати ту інформацію різну, яку отримую про те, що відбувається у нас і на території РФ. І був такий короткий твіт від Антона Муравейника, який написав, що по суті ми на порозі нового етапу війни. Як би ви, якщо раптом погоджуєтеся з такою тезою, якраз йшлося про цей теракт, як би ви це потрактували? Чи вийде справді от внутрішньо використати так цей епізод, щоб настільки підвищити градус цієї агресії? Тому що, мені здається, ну, навряд чи можна ще це зробити більше. Ви знаєте, я тут сказав би так, що ви абсолютно правильно сказали в плані епізод. Ми бачимо дуже велику кількість різноманітних саме епізодів цієї ходу війни. Ми бачимо, що сама війна в нас теж має певні етапи. І тому я згоден повністю загалом з думкою те, що ми зараз на порозі чергового етапу війни між Україною та Росією, це точно. Бо був один етап, який був влітку минулого року, потім була зима. Ми бачимо зараз трішки іншу ситуацію, тому що вибори пройшли, псевдовибори пройшли в Російській Федерації. Ми бачимо ці теракти, які відбуваються там. Ми бачимо, як нарощується нестабільність в Росії, як нарощується це протистояння. Ми точно на черговому етапі російсько-української війни. Але знову ж таки, оця подія, яка була в Москві і Подмосков'ї, це лише епізод цієї війни, який просто не те, що перемикає, а те, що спрямовує цю війну на певний етап. І є якоюсь певною, не те, що відправною точкою, але певною, скажімо так, ну, певним фрагментом цього етапу, який розпочинається вже, скажімо, цієї весни і буде слідувати далі, влітку.
Як ви, до речі, оцінюєте реакцію Кремля на методичні, успішні атаки наших сил оборони саме різноманітними ударними дронами по їхніх НПЗ? Для мене, я вам скажу, це вже такі традиційні новини. І сьогодні навіть вранці за сніданком я вчергове потішилася, що стало відомо про зупинку в Самарській області нафтопереробного заводу після такої атаки. Чи бачите ви якусь нібито як адекватну реакцію на це Кремля? Чи вони нічого з цим не можуть вдіяти? Нам це вдається успішно, і тому, так би мовити, в Кремлі нічого не можуть з цим зробити. Насправді, в нормальній державі, якщо б це відбувалося, то була відповідна реакція. І як на політичному рівні, так і на організаційному рівні. Тобто, на політичному були б, напевно, певні якісь заяви стосовно того, що відбувається в країні. Десь якісь попередження, заклики за те, що все буде спокійно, держава вирішує ті чи інше питання. А в цьому контексті ми бачимо, що російська влада взагалі нічого не робить. Тобто, вона нічого не заявляє стосовно того, що відбувається з НПЗ. Це означає те, що вони бояться реально паніки, яка в країні може статися, в країні може статися в тому випадку, коли виникнуть проблеми з паливом. А вони обов'язково виникнуть, і вони поступово будуть виникати ще більше. Україна взяла певний курс створення бобовни на цих нафтопереробних заводах, які існують там. А це головне, що є в Російській Федерації. Якщо виникають проблеми з їхніми НПЗ, це виникає проблема з їхнім паливом. Це виникає проблема не лише в військовому сегменті, а й в цивільному сегменті. Якщо потрібно їм воювати, вони мають більше кидати цього палива на війну. Менше, відповідно, кидати всередині країни для забезпечення цивільних потреб. А це означає, що проблеми будуть з логістикою всередині країни. Тобто це проблема взагалі з їхньою економікою, а особливо для територій, які достатньо великі в Російській Федерації. Логістика має там існувати, без неї нікуди не дінешся. Потім будуть зростати ціни на паливо. Це, знову ж таки, вплив на кишені російських громадян. Це, знову ж таки, ускладнення їхнього економічного стану. Це проблеми для свого населення. Тобто те, що Кремль зараз не реагує, це просто свідчення того, що він відчуває, що це дійсно його проблема. Якби він акцентував на цю увагу і політично заявляв, що вони щось мають робити в цьому контексті, тобто там створювати певні зони безпеки, Міністерство оборони вживає кроки для розташування навколо НПЗ якихось сіток проти там дронів, або там розташування засобів протиповітряної оборони навколо НПЗ. Але ж вони нічого не заявляють, нічого не роблять. І свідчимо того, що вони нічого не роблять, ми бачимо цю методичність, яка відбувається останнім часом, кілька місяців. Ритмічно вибивається цеглинка за цеглинкою. І це добре. Чим менше вони будуть реагувати, чим більше ми будемо ефективно діяти, тим краще. Можливо, вони, як часом повідомляють, ставлять якісь муляжі для відволікання українських дронів, або так само ми пам'ятаємо повідомлення про намальовані якісь судна, наприклад, але, здається, це йшлося не про порти в Криму, а в інших частинах території РФ, точніше, на території РФ. І наприкінець ще не можу не запитати також про дії в Курській і Білгородській областях, тому що станом на зараз трошки інформаційний накал щодо дій російських добровольчих формувань, він знизився, але ми кілька днів поспіль стежили за тим, що відбувається на Сумщині, і виникало дуже теж логічне запитання, тому що населені пункти, деякі села, наприклад, у Великописарівській громаді, яка, наскільки я дивилась по карті, якраз виходить на Тьоткіно, населений пункт, де, власне, активні бої тривали, виникало логічне запитання, чи існує загроза певного прориву навпаки на нашу територію, саме на цій ділянці кордону? Дивіться, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день сили оборони кинули значний ресурс для того, щоб створити таку лінію оборони в цих областях, зокрема в Чернігівській, Сумській, а також на півночі, в Харківській, в тому числі, і на півночі країни, на кордоні з Білоруссю. Вживалось тривалий проміжок часу певні заходи для того, щоб створювати таку лінію оборони, яка була б складна для проходження. Якщо говорити про прорив і такі наступальні дії з боку Російської Федерації, то їм це буде складно зробити через те, що там реально там багато чого заміновано, повірте. І тому це складно їм діяти. Проходження диверсійних груп – це інша ситуація. Диверсійні групи можуть пройти,
ну, вони ж для цього призначені. І в тому числі на тій місцевості, де можуть бути заміновано, і встановлені певні сигналізаційні пристрої або пристрої спостереження. І ми маємо бути готові. І, до речі, маємо сказати, що ці диверсійні дії, вони ж Російською Федерацією регулярно проводяться. І для того, щоб вони не відчували, що там є певний спокій, що вони можуть спокійно зайти і вбити в тому числі цивільних, адже випадки цього також і були. От такі рейдові дії на їхню територію теж мають бути. Вони вирішують багато різноманітних задач. З одного боку, вони відтягують їхні сили та засоби, з іншого боку, вони дестабілізують ситуацію в цьому регіоні. І врешті ми показуємо, тому що хлопці, наш народ теж страждає від тих ударів, які Російська Федерація діє на території України. Ви теж постраждаєте, вибачте, за те, що ваші військові там роблять. Тому от така ситуація. Я пам'ятаю в одному із коментарів пан Барановський, який представляє Легіон Свободи Росії, говорив, що вони стикаються переважно зі строковиками, якраз яких кидають їм, аби їх стримати. Чи може, ну, по-перше, чи ви знаєте щось про це, і чи може це нам свідчити, що в принципі, ну, крім як умовної Росгвардії або тих самих строковиків, Росії нема кого кидати на ось ці дії російських добровольчих формувань? Я думаю, що Російська Федерація розуміє, що на сьогоднішній момент в Україні нема таких серйозних ресурсів для того, щоб проводити якісь наступальні дії саме на територію Російської Федерації, з одного боку. З іншого боку, вони прекрасно розуміють, що українська сторона офіційно заявила, що нас не цікавить територія Росії, робіть там все, що хочете, але ми маємо вигнати окупаційні війська зі своєї території. Вони розуміють це, і тому я переконаний в тому, що вони цей кордон тримають строковиками, скоріш за цією Росгвардією і окремими частинами, які десь в глибині перебувають, які можуть нанести вогневе враження у випадку з нашого боку чи якихось проходження диверсійних груп, чи проходження таких збройних формувань Російської Федерації, ну, скажімо так, які називаються РДК і таке інше. Тобто от проти таких угруповань вони можуть застосовувати більш таку крупну артилерію з глибини власної території. Тобто я думаю, а переважна більшість цих військ, власних військ, вони зараз задіяні саме на півдні України саме для виконання цих бойових завдань, які там вони виконують, і проведення наступальних операцій. Ці ділянки фронту, скоріш за все, так вони є, вони прикриваються саме Росгвардією, строковиками і окремими частинами, які перебувають в глибині країни. Пане Антоне, дякуємо вам. Антон Міхненко, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Ми багато питань спробували осмислити і, власне, почути фахову думку. А з приводу фронту пам'ятаємо, що там надзвичайно складна ситуація. А повертаючись коротко до теракту у Підмосков'ї, я хочу ще раз звернутися до нашої аудиторії і нагадати дуже пильно, щоб ви були вкрай пильними щодо тої інформації, яку ви отримуєте і бачите, тому що мені здається, дуже багато зараз різних глибинних, як кажуть, фейків поширюється у зв'язку з цим. І, наприклад, нібито слова або відео Олексія Данілова, нашого секретаря РНБО, який нібито натякає на причетність України до цього теракту. Все це слід сприймати дуже уважно і обережно, читати Центр протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і споживати відповідально все те, що ви бачите, зокрема у соцмережах, тому що зауважу, інформаційна гігієна зараз вкрай важлива, і Росія в такі періоди, в такі епізоди зазвичай дуже інтенсивно включає різноманітне ІПСО, ну і, власне, запускає і витрачає багато коштів на різноманітні фейки. Тому будьте пильні. Будемо завершувати цю частину ефіру і загалом буду прощатися. Для вас працювала Євгенія Гончарук. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.